У Запоріжжі трамвай протаранив маршрутку. Заразом зачепив ще й вантажний мікроавтобус. Сталося це напередодні ввечері у Шевченківському районі міста. Люди поверталися з роботи, тому транспорт, за словами очевидців, був переповнений. Постраждало 9 пасажирів та водій маршрутки. Травмованих доправили до лікарні. Після надання першої медичної допомоги відпустили. Наразі у медзакладі залишаються 2 потерпілих у ДТП. За попередньою інформацією встановлено, що винуватцем аварії у Шевченківському районі Запоріжжя стала саме жінка-водій трамваю 1975 року народження. Постраждалих у трамваї немає. Факт – це те, що у трамваї не сработали тормоза. Тобто, і жінка-водитель об этом заявила. Тобто, можливо, якась поломка в трамваї.